Шоу-бізнес проти силовиків. Збірна «Зірок Маестро» розпочала новий сезон. Гравці презентували нову форму та зіграли товариський поєдинок проти збірної силовиків та учасників бойових дій на Донбасі. Хто переміг, знає Богдан Вербицький. Співаки, актори та телеведучі. Їхні професії різні, проте хобі усіх однакове – футбол. Ради такої зустрічі можна чекати 10 років і ще 10 чекати вперед, щоб знову зустрітися. На відкриття сезону та перше тренування прийшли навіть затяті прогульники. Багато хто досі ще не вірить, що я прийшов. Багатьом здається, що це міраж якийсь. Я довго пропускав, і сьогодні в мене перша гра за півтора року буде. Я не знаю навіть, в якій я формі. На тренування не ходив, і для мене сьогоднішня гра буде сюрпризом. Тому для мене головне витримати її. Адже суперник у «Маестро» непростий. Збірна правоохоронців та силовиків – більшість ветерани війни на Донбасі. Для збірної шоу-бізнесу подібні матчі вже стали традицією. Ми постійно виїжджаємо кудись до лінії протидії. Ми граємо з гравцями, підтримуємо максимально. Тобто ми даємо концерти і обов'язково частину нашої програми ми завжди граємо з військовими в футбол. У нас є матчі, є кубки. Для військових це більше, ніж гра. Такі поєдинки відволікають від думок про війну та повертають до звичайного життя, переконує Роман. Підполковник Збройних сил повернувся з передової на Донбасі напередодні новорічних свят. Загалом на фронті офіцер провів майже рік. Футбол – це вже як адаптація, реабілітація, знайомство, дружба і все решта. Позитив. Люди, які повинні адаптуватися, відійти від стану війни, скажімо так, да, в якому вони знаходяться. Тому, звичайно, це одна із форм, скажімо так, реабілітації, важливої реабілітації, яка сьогодні є в Україні. Участь у матчі беруть і вищі військові звання. Для колишнього командувача ВМС України Сергія Гайдука цей матч – чудова нагода зустрітися з молодшими колегами. Знаходячись в команді, да, з молодими хлопцями, наприклад, з командою противника МС, ти відчуваєш себе молодішим, розумієте? В тебе кондиції, це певний стимул, це певні кондиції, які тебе надихають на подальше життя. Це стратегія зближення поколінь. Після розминки команди обговорили тактику дій під час матчу. Кого ззаді високого лишіть. Попри рівну боротьбу, збірній друзів зіркової команди таки вдалося вийти вперед. Тож мінімальна перемога силовиків 1-0. Кажуть, не проти зіграти ще один матч та дати змогу шоу-бізнесу відігратися. Слава Україні! Героям слава! Богдан Вербицький, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».